Радіо НВ на радіо НВ. Що ж, це новий ранок на радіо НВ. Павло Новіков Юля Петрова зараз працюють у студію. Попереду у нас гостьова студія. Серйозна тема. Будемо серед іншого говорити про підсумки мюнхена для України. І Я хочу представити вам нашого гостя. Наша постійна аудиторія його вже знає: Віктор Гвоздь, доктор військових наук, голова служби зовнішньої розвідки України у 2014-2016 роках. А потім ще й голова військової розвідки. Тобто, це людина єдина в Україні, яка осво... очолювала і політичну розвідку, і військову розвідку, А зараз він є президентом незалежного аналітичного центру геополітичних досліджень Борис Фен Інтел. Доброго ранку. Дякую, що прийшли. Доброго ранку а, перша частина Ми Стали ваші останні статті на Борис Фенентели. Ви там підводите досить такі песимістичні в якійсь частині висновки після Мюнхенської безпекової конференції. Тому що ось є велике протистояння. Росія знову хоче бути величезним геополітичним гравцем і впливати на решту територій. Де тут ми? Територія зіткнення чи і тільки територія зіткнення? Ще раз всім доброго ранку. Тема дійсно дуже серйозна. Ну, я не песиміст, я просто обізнаний реаліст і інформацію аналізуючи виходячи з цифрів і фактів. І коли тут стоїть питання, чи територія, і де ми знаходимося, ми повинні зрозуміти, який світовий порядок сьогодні встановлений в світі. Відбулося фактично повернення до Холодної війни. Відбулося протистояння, яке було раніше. І лінія червона проходила по Європі, по Західній центральній. Сьогодні ця лінія протистояння проходить через Україну. Я б декілька буквально слів, як це виглядає. Сьогодні фактично відновилося угрупування військ, яке було за часів Холодної війни, і з однієї сторони, і з іншої сторони. Але питання, так, звісно, що немає тої чисельності, яке було десь мільйони угрупування з боку західних країн, російської, велика кількість танків. Але якщо взяти співвідношення військ, яке було тоді і зараз, воно практично одинаково. Це говорить про те, що е, заходи оперативної бойової підготовки з однієї сторони і іншої, вони вийшли на цей самий рівень. Наприклад, тільки в 2015-му, в 2016 роках, Росія і США... Почали проводити серйозні масштабні заходи з оперативної бойової підготовки своїх збройних сил, і вони я вже казав, набувають такого характеру і е, виглядають, як вони були за тих часів. Ну, наприклад, е, згідно з циклом оперативної бойової підготовки збройних сил Росії, в поточному році на базі Південного військового округу е, збройних сил Російської Федерації планується проведення. Е, Стратегічного командно штабного навчання Кавказ -2020, 2020 і за цим сценарієм будуть опрацьовуватися завдання проведення стратегічних наступальних операцій, і в тому числі тут задіюється територія України. Щоб багато не розповідати про російську сторону, Сполучені Штати у відповідь відновили навчання так звані рефорджер, тобто це повернення військ до Європи, перекидання сил, підтримки, посилення угрупування, які. Фактично проводили 60-х по 90-ті роки. Раніше їх не було, вони знову відновилися. І тепер ми дивимося, що якщо раніше воно проходило по Західній Європі, як казав лінія, то тепер воно проходить біля кордонів України, і Україна опинилася в буферній зоні. Фактично, і тепер наша Україна опинилася в буферній зоні. А чи можемо ми скористатися цією ситуацією? Собі на краще. Справа в тому. Це... Так би політики, які були у нас при владі, мали би використати цю ситуацію. Але ми розуміємо, що, на жаль, попередні президенти, які були, вони намагалися грати між однією силою і іншою. Чому ми ведемо питання геополітики? Тому що всі вважали, що Україна має бути десь поміж червоними лініями, між цими двома монстрами. Так не буває. Ми повинні чітко вибрати свою позицію. Ми вже були нейтральною країною. В результаті нашої нейтральності ми втратили Крим, маємо окупований Донбас і маємо проблеми. Сьогодні фактично на картах розігрується територія України як поле бойових дій між Тоб, двома супердержавами. Ми, ми фактично плацдарм. І нас, звісно, Росія розглядає. Я вже не буду говорити про те, що це саме як кажуть, уязвиме місце для Росії, тому що через територію України проходили завжди і Білорусії. Білорусі Білорусь, Україна тут треба взяти до уваги, тому що Прибалтика вона знаходиться в НАТО і там, при всій як кажуть, тих загрозах, які має Прибалтика, вона має все таки свій, як кажуть, свою парасольку. В нас цього немає. В нас немає секундочку. А якщо тоді подивитися, з одного боку є Естонія, яка відмовляється підписувати мирний договір і договір про кордони з Російською Федерацією, тому що вважають для них тартузький договір 20-го року він дієвий, а потім радянська окупація 40-го – неправильна. Да? А більша за територією Україна. Отак хоче між крапельками пройти. То, то що би мала зробити? Ну я не знаю, чи, чи є там, я не знаю, наприклад дані розвідувального співтовариства, чи є якісь напрацювання і прогнозні дані, які б могла використати українська влада за нинішніх умов <звісно>, звісно, що в експертному середовищі ведуться різні дискусії, готуються різні сценарії і так далі, і тому подібне. На жаль, з огляду на ту ситуацію, яка сьогодні склалася в Україні і навколо України геополітично, у нас вибір невеликий. Я не хочу бути, як кажуть, песимістом. Хоча казав про реаліста. На сьогодні я не бачу ні політичного вирішення питання на сході, ні воєнного питання вирішення на сході. Сьогодні ми повинні перейти до плану Б. Моя точка зору не про план, а зараз де обговорюється на нормандському саміті, де наш президент озвучив на Мюхенській конференції. Все це добре, тому що на умовах України і в інтересах України політичного ні політичного, ні воєнного вирішення питання я не бачу. Тому така ситуація. А який тоді план Б? Гра ну, в довгу заморожування, і там те, що ви писали в своїй статті, абсолютно... що санкції на Росію будуть впливати, і її треба дочекатися, поки вона ослабне аж настільки. Ну е настільки аж ослабне це питання дійсно часу і питання, я кажу, дискусійне, але ви правильно сказали. Іншого шляху я на сьогоднішній день не бачу, і піднімати державу, піднімати економіку, інтегруватися в західний цивілізаційний світ ліберальний права людини, право і так далі, тому подібне, і піднімати Україну, тому що іншого шляху на сьогоднішній день Росія не відпустить Україну в цих умовах, яких є. Ставки дуже високо підняті. І все, що ми бачимо, і до речі, Мюнхенський саміт це показав. Це... Якраз хотіла запитати, так, а чи готові нас підтримати західні наші партнери? Що нам показав Мюнхен? Е, Мюнхен показав е, дуже, дуже цікаві е, такі результати. тривожні тенденції. Абсолютно, і тенденції. Ну, перше, е, ну, в нас дуже багато говорить про цих 12 пунктів, про цей документ, який з'явився, і потім його забрали. і Ішенгер підписав, голова конференції. Нам треба розуміти, що таке Мюнхен. У Нас асоціації з Мюнхеном йдуть починаючи ще з 30-х років, коли була Мюнхенська змова, і деякі намагаються в нас кажуть, що тут зрада, і знову Мюнхенська змова відбувається сьогодні. Мюнхен це фактично 60-х років було місце, де збиралися аналітики, експерти і обговорювали західні, як боротися з радянським союзом і шукали ефективні шляхи. В 90-х роках після того як розпався радянський союз, Варшавський договір, почали запрошувати на безпекову зробили безпекову конференцію і представників Росії України інших країн, потім Китаю для того, щоб обговорювати питання безпекові в світі. Але 2007 рік це все поміняв. Пам'ятаєте знамениту путінську промову, де він чітко сказав, де є червоні лінії, через які ніхто не пройде, де він сказав, що Україна це є територія, і це єдиний народ. Ну і далі він це все продовжував. Так ось на сьогоднішній день ми повинні зрозуміти, що це місце, де в принципі знову ж дискутуються і обговорюються серйозні безпекові питання, на які вже присутні лідери. Але ця конференція показала, що дуже багато проблем. І, до речі, вона прийшла не… тих 12 пунктів, в принципі, цей документ ніхто не обговорював. Його викинули, потім забрали, потім його розкритикували, і Атлантик канцел і другі серйозні організації. В Україні тут взагалі піднялися шум там зрада, хоча там були деякі цікаві пропозиції і все інше. Але цей саміт прийшов під гаслом так званої беззахідності. Веснес. Це про що говорить? Це саме основне і саме основна ідея цього саміту говорить, що Захід став слабким. Що в світі? Ну то що у світі стає менше заходу, але на заході стає менше заходу. Європа не є єдиною. Європа розколота. Цінності ліберальні, які і казав, права людини, вони відходять на задній план. Європа починає, як кажуть, шукати. Свої там різні виходи, там, чи там, на Схід в Китай, чи ще кудись. Між Сполученими Штатами і Європою серйозні розбіжності. Ми бачимо, що фактично Сполучені Штати об'явили торгівельну війну в Європі. Інша парадигма підтримки і так далі, воєнна фінансова підтримка НАТО. Всі ці питання говорять про те, що Європа не задоволена саме діями Америки. Америка не задоволена діями е, Європи. Хто і виграв при цьому я сьогодні бачив аналітику на CNN про те, що в європейському союзі вже починають замислювати, що Європейський союз фінансує в тому числі тих політиків, які хочуть знищити європейський союз, і прямо про це говорять. Абсолютно, та хто виграв? Ви подивіться, який Лавров щаслив ход щасливий ходив на цій конференції. Правда, Помпео трішки збив йому оцю всю річ посмішку. посмішку так. так тому що Помпео виступив досить з такою чіткою промовою, що навіть мене здивувало, що Америка нікого не кидала. Що Америка була як підтримувала, так і буде підтримувати Європу, тому що ліберальні цінності це те все, що було побудовано після Другої світової війни, і вся Європа була побудована на тих цінностях, і все, що загрожує цьому, значить це відповідно буде Америка буде реагувати. Тому, е, ну слова ще не значить, що вони сходяться із справами. Але всі ці речі говорять про серйозну кризу. Як в самому Європейському союзі, в Європейському домі відповідно це впливає на нас. Ви ж дивіться, що практично питання України ну, от прозвучало в цих 12 пунктах, але воно було відсунуто серед конфліктів на досить таке серйозне місце. Воно не було на перших ролях. Чому? Тому що ну навіть цікава така ситуація. Сама Меркель, яка фактично є господаркою цього саміту, вона не приїхала на нього. Приїхав Макрон і виступив е, з капітулянською, як ви її назвали, промову. Секундочку, я вас переб'ю. Ми от про капітулянство Макрона поговоримо на початку другої частини нашої розмови. Віктор Гвоздь, нам просто треба йти на новини. Доктор військових наук, голова служби зовнішньої розвитку України у 2014-2016 роках і президент Незалежного аналітичного центру геополітичних досліджень Борис Фен Інтел в нашій студії. Після новин ми повернемось до нашої з ним розмови. Здоровий ранок. На радіо НВ. О 10-й годині у цій студії традиційно з'явиться моя колега Леся Антипенко. Серед іншого буде говорити про план деокупації Донбасу. Ну а новий ранок поки що триває. Зараз у нас гостьова студія. Говоримо про геополітику, про безпекову ситуацію в Україні, в світі, в Європі і про те, чи підтримують нас наші західні партнери у наших прагненнях українських прагненнях. Її студії Віктор Гвості, доктор військових наук, голова служби зовнішньої розвідки України у 2014 -му, 16 -му. Тому руках президент незалежного аналітичного центру геополітичних досліджень Борис Фен Інтел. Продовжуємо розмову, і я закінчив питанням, характеризувавши промову пана Макрона як трохи капітулянську. бо в НАТО він вже називає не беззубим можливості для і пропозицій позагравати з Росією. Від нього лунали. Він хоче бути новим лідером Європи, бо є вже ну там на заходить сонце Ангели Меркель. То як це сприймати? Ну Макрон відчув себе після виходу Британії із Європейського Союзу. Фактично єдиним, хто входить до ядерного клубу. Франція навіть зараз приділила нову ядерну доктрину. Тобто, практично в Європейському Союзі Франція є тою ядерною парасолькою. Ну, не будемо брати нато до уваги. А якщо серйозно, то е, тут є об'єктивна сторона і суб'єктивна. Звісно, що е, французький бізнес, німецький бізнес і інший. Який має давні стосунки з Росією, ну вже не буду говорити про Північний потік 2 і так далі. Він страждає від тих санкцій, які поступов поступово нарощуються на Росію. І відповідно він відчуває цей тиск. Друге, про що ми вже говорили на початку, це в певному сенсі така ізоляційна політика США. По відношенню того, що Європа сама залишається один на один з багатьма проблемами безпековими і так далі, тому подібне. На що ми платимо за їхню безпеку? Хай вони платять нам за нашу безпеку. Абсолютно. Це майже пряма цитата Трампа. Абсолютно. Але тоді ми можемо також сказати, якщо ми фактично забезпечуємо безпеку Європи, а ми розуміємо, що плани Росії зовсім інші, якщо вона раптом. Е чи раптом їй вдасться вийти на ті позиції, які мав Радянський Союз з точки зору і геостратегічні, і всі інше. Вона ж в торговельному плані, в технологічному вона ж відстає. Але в військовому плані, в плані безпековому спецслужб, вона досить успішно працює і грає на підвищенню, пониженню ставок в Європі. Тому, відповідно, Макрон ну, не може назвати капітулянтом повністю. Він же ж не виступає проти зняття санкцій, до речі? Але він про що говорить? Він каже: нам потрібно активізувати діалог з Росією. Ну а що таке активізувати діалог з крокодилом жертві, яка хоче вижити? Тобто тут шансів немає активізувати цей діалог. Ну він намагається. Тому я би сказав, що Макрон займає певну позицію, яка впливає відповідно на інших членів Європейського союзу, але вже назвати його повністю капітоліанську позицію, ну я б так би не казав. Це буде зайвим уже, уже буде зайвим. добре. Тоді чого от куди рухатись, залишатись на місці в Україні? Можливо, вступати в якісь інші альянси, можливо, згадати про цей міжмор'я проект, про який десятки разів теж говорили між країнами Балтії, Польщею, можливо, Румунією і Болгарією. От де наше місце, аби ну аби не були ми тільки територією протистояння без народу, а з населенням? Бо може бути держава, в якій є народ. Може бути територія, на якій є населені, Росія нас приймає територією, причому своєю. Ми можемо ще такий проект зараз речі починає обговорюватися в експертних колах там, шляхаріїв, куди залучити там, країни, там Туреччина, там, Іран, Україна, Румунія і все інше. Між... Всі ці проекти вони мають, як кажуть, місце для розгляду і використання з точки зору якихось економічних. Але з точки зору безпекових, ми повинні розуміти, тим більше, що нам говорити, в нас же чітко визначено, куди ми рухаємося. Ми, в нас визначено, що ми рухаємося в Європейський Союз, ми рухаємося в НАТО. Е, я ще раз кажу, і я вже акцентував, ми вже були нейтральною Україною. Тобто в нас виходить, що? Або нам рухатися на схід і знову йти в ту систему е, євразійської там, е, політики і де. Е, Життя людини, воно коштує ноль, де влада, яка як була імперською, і зі всі, всіма, і еліта імперською, вона так і залишиться, де народ є ніхто. Чи ми йдемо в західну цивілізацію, йдемо в той світ, де по великому рахунку, про що і казав сам же Помпео на цій мюнхенській зустрічі, про те, що ми будемо підтримувати і ліберальні цінності, і право людини. Там на свободу і так далі, тому подібне. У нас іншого шляху немає. Питання: як, яким шляхом? Ми повинні стати в першу чергу сильно економічною. Я ну, що ми будемо говорити? Вже багато про це говорили. Ми маємо стати бати, бати серйозну воєнну потугу, не так як відбувається це сьогодні в нашій країні. Де де професіоналізм, де з армії йдуть люди, де спецслужби і так далі, тому я не хочу навіть акцентувати. Тобто, замість того, щоб ми якось росли в цьому плані, а у нас якась відбувається деградація. Але от взяти приклад, наприклад, Фінляндії, якось я був в Данії, Копенгагені в на одній зустрічі, де виступав міністр закордонних справ Фінляндії. Фінляндія по своїм, як кажуть, своїм параметрам, військовим і тим критеріям, вона вже давно відповідає НАТО. І її кличуть в НАТО, давай вступай. Але Фінляндія іншим шляхом вона досить тісно з ними співпрацює, бере участь в різних операціях і миротворчих, проводить різні заходи бойової підготовки. Але вона не вступає в НАТО. Чому? Тому що міністр закордонних справ в Фінляндії сказав: нас більше обіля двох тисяч кілометрів кордону з Росією сьогодні це нормальні стосунки з точки зору. Там міждержавних і так далі, тому подібне. Але як тільки ми вступаємо в НАТО, в нас 2000 тисячі кілометрів з ворожою державою, тому що Росія чітко визнала, що НАТО є ворогом і вона наступає і відповідно приймає заходи. Тому в нас також є дуже тим більше, нам, поки вступити в НАТО, нам треба ще вийти на ці стандарти. Але в нас є ціль, куди ми йдемо, і іншого шансу немає. Як хто хтось думає по-іншому. Ну, я думаю, що шансів в нас мало. Давайте я так просто спитаю: а чекають на нас в НАТО? Ми хочемо, візьміть, відтерміновують. Ну так, ми, ми повинні відповідати стандартам, зрозуміло. Справ в тому, чи чекають нас в Європі, чи чекають нас, нас ніхто не чекає. Нам треба стати такою країною, до нас не чекають, де нас запрошують. Запрошують, так. В тому Ось, державі. коли ми вийдемо на цей рівень, коли ми будемо самодостатніми. Тоді е, це питання вже можна ставити вже в такій площині практичній. Поки що це питання ставиться в політичній площині, і тут треба дуже чітко розуміти і правильно грати, як кажуть, в цих як кажуть, шахматних іграх. Добре, до внутрішньої політики, я пам'ятаю ваш абсолютно критичний коментар щодо можливостей надання розвідувальних функцій якимось підрозділам Національної гвардії. І я навіть ще далі повернуся в минуле. Я Чув від джерел, що, наприклад, президент Ющенко міг дозволити собі ігнорувати донесення щомісячні від зовнішньої розвідки і від воєнної розвідки. Тобто його це не цікавило, і це, зрештою, теж завдало шкоди Україні. От як ви зараз оцінюєте дію по відношенню до розвідувального співтовариства, по можливості української держави в цій частині, бо це ж ваша професійна штука, а ще й там голову зовнішньої розвідки Бельгії зараз підозрює в тому, що він російський шпигун. От буквально Сьогодні, чи вчора повідомлення було, е, я почну з чого? що Наш президент якось заявив після саміту Нормандського, що е, незважаючи на дані розвідки, я побачив в очах Путіна, що він готовий до миру. От ця фраза, перша частина, незважаючи на дані розвідки. І це свідчить про те, е, нерозуміння, чи, ну, як сказати, Ну, недооцінку тих даних, які дає розвідка. Вже наш попередній президент. Я не буду йти аж так далеко до Ющенка. Наш попередній, коли мені прийшлося працювати, ігнорував дані розвідки. Його більш цікавили дані розвідки інших країн там, чи тих людях, хто йому там приносив. І ми вже отримали результати, які ми отримували. Це дуже небезпечна річ. Чому, по перше, президент відповідає за організацію всієї розвідки? І на ньому лежить відповідальність за прийняття рішень на основі тих даних, які дає розвідка. Він же не може приймати для що розвідка і існує, але даних, які отримуються не всередині країни, чи там хтось полетів, десь щось перетерли вони, і йому привезли інформацію. А дані перевірені, і це ж інституція, яка має багато мільйонів витрати саме для того, щоб вона працювала на цьому. Тому, звісно, це дуже небезпечно. По-друге, те, що я там критикував, що тим чи іншим структурам повинні надати виконання розвідувальних функцій, це також є проблема. Ну, от дивіться, зробили проєкт закону про розвідку. Про яку розвідку? Є розвідка нафтова, є там ще якась розвідка. Навіть в самому проєкті не дано визначення, що таке розвідка. Є розвідувальна діяльність, розвідорган, Тобто. Там йде мова про розвідувальне співтовариство, і хто туди входить, але самого визначення розвідування співтовариства немає. Тобто, це проблеми. Проблеми, тому що диявол криється в деталях, ви самі прекрасно це знаєте. Але я зустрічався от, після своєї критики з представниками служби зовнішньої розвідки, які писали цей закон і з іншими експертами. І що мене вразило? Ну, перше вразило те, що. Це компромісний законопроект, тому що інші структури, такі як Служба безпеки України, там е, воєнна розвідка, тому що я службу зовнішньої розвідки вважаю все таки це національна розвідка. Е, в них там були певні інтереси е, працювати саме на полі там, де вони ніколи не працювали. Наприклад. Навіть при мені, коли ще був головою служби зовнішньої розвідки, служба безпеки, захотіла працювати в посольствах. Хоча СБУ це правоохоронний орган, і як представник іншого правоохоронного органу буде працювати в правоохоронному полі іншої держави, це одразу вступає в конфлікт. І другий момент: Щодо цього закону залучалися громадські організації, громадські діячі. Ну, як можуть питання розвідки визначати? Ну я розумію, що там питання молоді, там питання ж там соціальні? але питання розвідки тут повинні займатися професіонали, і в цьому є проблема. Добре, дякую вам за розмову. У нас вже сплинув час. Я пам'ятаю, що запитував вас якраз хоча б побачити автореферат вашої дисертації докторської. Ви сказали, що там навіть назва дисертації засекречена чи загрифована, тому ну не для цивілів. Тому я розумію, про що йдеться, коли громадські організації раптом ну, або отримують доступ до чогось такого, що не, що не можна, або будуть ну профанськими. Все, дякую за розмову. Віктор Гвоздь, доктор військових наук, голова служби зовнішньої розвитки України в 2014 16 роках і президент Незалежного аналітичного центру геополітичних досліджень Борис Фенентал. Ми ну, ж з вами. А ми ставимо так, що прощаємося до завтра. Новий ранок таким він був сьогодні. Зустрінемось в середу 19 лютого і сьомого і ї по 10-ту -го годину. Радіо НВ